Я переконаний, ми проголосуємо за відновлення справедливості, прийнявши законопроект 5366-д, в якому законопроектом ми виправляємо абсолютну несправедливість, коли в пункті 6 статті 30 закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, а також деяких інших осіб, нам необхідно виключити слова «крім курсантів та слухачів військових навчальних закладів та навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ та Державної пожежної охорони», відновивши тим самим справедливість в питанні виплати пенсій членам сім'ї, в даному випадку курсантам і слухачам військово-навчальних закладів та навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України і Державної пожежної охорони в разі втрати ними годувальника. Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради не заперечує проти прийняття вказаного законопроекту, оскільки він забезпечує рівне право на отримання пенсії в разі втрати годувальника. Я прошу підтримати прийняття законопроекту за основу та в цілому як закон. Дуже дякую всім за увагу. Прошу підтримати. За закон прийнятий. Вітаю розробників.